Яке число? 20, да? І 20 грудня у нас снігу повно. Прям не знаємо, як ото, які цей снігову бабу зліпити, яку розміром. Болото капець. Це наскільки снігу. На сьогоднішній день. Болото. Не можна пройти, це сунемо до моїх так. Це таке болото, що капець. Ось у нас таке болото. Вічно тут калюжа. Вічно тут этот, болото. Не можна пролізти. Не знаєш, куди обійти. Вічно тут стоїть ця калюжа. Оце є болото. І на сьогоднішній день 20 грудня. І, коротше, пролізти по ньому нереально. Ми тут мала була ходила, то як могла, так і обходила. Ото таке тут болото, капець, капець. Оце ми по цьому, по обочині так обходимо. Ото в нас можна обійти більш-менш. І то налипає на лапті, на галоші, на сапожки, на всю лапті. А тут машини навіть було, що пузом, якщо легкувати пузом, навіть зачіпає така ця болото. Вічне в нас болото. Щось там далі. І тут. Оце, типу, кінець асфальту. Ось, а туди на монастирище йде дорога. Це там коло старої хати під лісом у нас, де на стара хата. І оце тут, типу, асфальту. Типу асфальту. Ну пройти тут, звісно, капець-капець, як тяжко. З цим болотом. Просунути, навіть собаки не знають, куди її обійти. Тут як висохне літом, то пилюки, там такий приличний слой. Дивіться, бачите, яке 20 грудня у нас калюжі і болото стоїть. Оце вам кусочок лану болотяного. Шабастівці, це ми такий в такому живемо болоті на окраїні. Ну, туди далі вже трошки легше пішло, туди вже асфальт кращий. То вже там легше топати. А тут у нас, звісно, капець-капець, яке болото. І вічно тут. Вічно, скільки я пам'ятаю, скільки тут оце болото є, це грязюка. Так що, а всім дякую, хто нас дивиться, хто цікавиться нашим життям сільським. Ви дивіться. Рекомендуйте, може, з друзям комусь, знайомим сподобається наше сільське життя, болотяне. Коротше, будемо раді дружбі всім і спілкуванню в коментах, на стрімах, на прямих ефірах. Ми також любимо з усіма спілкуватися. Всіх з наступаючим Новим роком, всім снігу, хорошої зими. Так що всім пока-пока. Пока-пока. А дід кудись має рулити, да?